Росія направила на Донбас 27-й вантаж смерті, так званий гуманітарний конвой, а Збройні сили тим часом звернулись до ОБСЄ перевірити інформацію про використання бойовиками фосфорних боєприпасів. Зранку ж терористи обстрілювали ремонтників, які лагодили водопостачання на каналі Донбас-Сіверський Донець у районі Майорського. Попри домовленості, нині там лунають постріли. За даними штабу АТО, бойовики з мінометів та артилерії заборонених калібрів щогодини вели вогонь по Донецькому напрямку. Зокрема, по Авдіївці, Опитному, шахті Бутовка, Красногорівці, Кам'янці, Старогнатівці, Пісках, Водяному, Мар'їнці. Протитанковий комплекс обстріляв гранітне. Також противники застосовували гранатомети, обстрілюючи Луганське, Лозове, Кірове, Ленінське, Майорське. Безпілотники злочинців з'являлися у небі над нашими позиціями 16 разів. На Маріупольському напрямку з окупованого населеного пункту Саханка працювала артилерія загарбників по Широкиному. Більшість снарядів лягло на бойові позиції незаконних збройних формувань та на нейтральну територію. А на Луганському обстріляли Щастя та Станицю Луганську.